Миколаївці мітингом «Реквієм» шанують пам'ять жертв Голокосту. Поліція затримала 4 чоловіків, які вимагали гроші у підприємця. Доброго ранку, в ефірі новини на UA: Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Сьогодні у Миколаєві та Миколаївській області запланована низка заходів до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту. Зокрема, о 13:00 у Миколаєві відбудеться жалобний мітинг «Реквієм» та покладання квітів до пам'ятника жертвам Голокосту. Захід відбуватиметься на розі Херсонського шосе та проспекту Богоявленського. 60 діб цілодобового домашнього арешту. У Заводському районному суді Миколаєва обрали запобіжний захід старшому лейтенанту управління патрульної поліції Кіровоградської області Артему Бондаренку. Його підозрюють у перевищенні службових повноважень. При затриманні жителя села Знам'янка Олександра Собченка, що став причиною смерті 51-річного чоловіка. Слідчий територіального управління Державного бюро розслідування Миколаєві Олександр Лесін подав до суду клопотання про відсторонення підозрюваного від посади та щодо обрання запобіжного заходу – цілодобового домашнього арешту. На засідання не з'явився адвокат Артема Бондаренка. Як пояснив підозрюваний, його захисник знаходиться на слуханні іншої невідкладної справи в Ужгороді. У клопотанні адвокат просив перенести засідання на інший строк. Слідчий Державного бюро розслідування Олександр Лесін звернув увагу суду на те, що запобіжний захід за законом необхідно здійснити протягом 72 годин після оголошення підозри. Цей строк спливає сьогодні. Суддя Сергій Щербина оголосив своє рішення. Суд ухвалив доручити регіональному центру надання безоплатної вторинної правової допомоги Миколаївської області призначити підозрюваному Бондаренку Артему Сергійовичу захисника для здійснення його захисту для проведення окремої процесуальної дії, розгляду клопотання органу досудового розслідування про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту та забезпечити його прибуття в судове засідання 24.01.2020 року на 13 годину. Після поновлення засідання прокурор відділу прокуратури Кіровоградської області Сергій Ожок зачитав клопотання, у якому просив суд застосувати щодо Артема Бондаренка цілодобовий домашній арешт на 60 діб. Бондаренко Артем Сергійович підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, а саме перевищення своїх владних службових повноважень, тобто в умисному вчиненні працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав та повноважень, що супроводжувалися насильством, болісними діями, які спричинили тяжкі наслідки, а саме смерть Собченка Олександра Петровича 1967 року народження. За версією слідства, 16 липня 2019 року на вулиці Садовій у Кропивницькому патрульні зупинили автомобіль Олександра Собченка через порушення правил дорожнього руху. Виник конфлікт, у результаті якого правоохоронці застосували силу. За показами, які надали свідки з боку патрульної поліції, водій відмовився назвати себе, не надав водійське посвідчення, поводився агресивно. У результаті Олександр Собченко вдарив по обличчю співробітницю поліції. Підозрюваний Артем Бондаренко звалив його на землю, а його колега вдягнув на чоловіка кайданки. Через кілька хвилин було помічено, що Собченко ОП лежить без свідомості. З нього зняли кайданки, надали медичну допомогу. Працівники бригади швидкої медичної допомоги надавали йому медичну допомогу, але він помер на місці затримання. У матеріалах слідства зазначена інформація, що підозрюваний схопив Олександра Собченка рукою за шию і протягом 20 секунд душив. На тілі були ссадна та забої. Експерти встановили, смерть настала від тупої травми шиї, що у подальшому спричинило зупинку серця. Як повідомляю, там задушив. Факту, скажімо так, що я його задушив, удушив, там немає, я його взяв за шию, я його положив. Не було ні ривків, нічого, я його взяв, просто взяв за шию і положив. Акуратно, красиво його положив. Я його не дергав, я на ньому не пригав, я на ньому не висів, я його просто взяв і положив, все. Прокурор наполягав, що підозрюваний може впливати на покази свідків, а отже і на слідчий процес, а також може переховуватися від слідства. Адвокатка Віра Башук каже, аргументи з боку обвинувачення сумнівні. Переховуватись Артем Бондаренко, на думку захисниці, не буде, бо має хвору після пологів дружину і новонародженого сина. Впливати на свідків з боку померлого не буде, тому що родичі Олександра Собченка неодноразово йому погрожували. Тут є, він посилається на ризики, які відсутні, ризики 177-ї, то, що він може переховуватися, нічим не обосновує. 16 липня 2019 року він не порушував ніяких правил, він завжди являвся до слідчого. Так чим же обґрунтовує прокурор 177, що він може переховуватися? Відсутні докази. Протягом години суддя Сергій Щербина перебував у нарадчій кімнаті, після чого оголосив своє рішення. Застосувати до Бондаренка Артема Сергійовича 92-го року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту і заборонено цілодобово залишати без дозволу слідчого прокурора або слідчого судді місце проживання, покласти на обвинуваченого Бондаренка Артема Сергійовича обов'язки, передбачені частиною 5 статті 194, не відлучатися із населеного пункту міста Кропивницький без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи слідчого суддю про зміну свого місця проживання або місця роботи. 27 січня у суді Заводського району розглядатимуть ще одне клопотання щодо відсторонення Артема Бондаренка з посади. Перебування під домашнім арештом діятиме до 21 березня. Нагадаємо, у справі відкрили 2 кримінальні провадження щодо дій працівників поліції і дій стосовно поліцейських. У разі доведення провини підозрюваному правоохоронцю загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві правоохоронці затримують групу людей, які вимагали від підприємця $1000 щомісяця. Інформацію підтвердив заступник начальника управління стратегічних розслідувань в Миколаївській області В'ячеслав Уштван. Спільно зі слідчими слідчого управління Миколаївської області під процесуальним керівництвом прокуратури Миколаївської області в рамках супроводження кримінального провадження за фактом вимагання незаконного позбавлення волі та грабіжів проведено ряд обшуків, в ході яких вилучено майно потерпілого, грошові кошти, документи, зброю та наркотичні засоби. 4 особам повідомлено про підозру у вчиненні вищевказаного кримінального правопорушення. Підозрювані є мешканцями Миколаєва та Миколаївської області віком від 24 та 27 років. Найближчим часом буде обрано запобіжний захід вказаним словом. Поліція встановила, що чоловіки почали вимагати гроші з бізнесмена наприкінці минулого року. Вони систематично погрожували чоловіку, силоміць садили в автомобіль та били, тому він виконував їхні вимоги. Таким чином отримали від чоловіка близько 100 000 гривень. Відібрали ноутбук і мобільний телефон. Слідчими вже підготовлено клопотання до суду щодо тримання чоловіків під вартою. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв. Наступний випуск новин вже 8-й. До зустрічі за півгодини, а я передаю слово студію «Нового дня» ведучій Олені Клепі, тож не перемикайтесь.